Історико-краєзнавчий музей Іршавського міського центру позашкільної освіти був заснований у 2007 році стараннями відомого в районі історика-краєзнавця Василя Киричанина. За ці роки музейна експозиція постійно розширювалася та вдосконалювалася. Сам музей побудовано по принципу хронології, тобто від найдавніших часів по сьогодення, і експозиція музею презентує історію нашого району, ну, але ми вже вийшли за межі району, вийшли навіть за межі краю. Музей презентує історію Закарпаття загалом, взагалі Карпатського басейна, бо маємо такі речі, які, ну, скажімо, інші музеї не мають. Фонди музею нараховують більше 1000 експонатів основного фонду і близько 1500 знаходяться на тимчасовому зберіганні. Серед них є й справді унікальні. Маємо унікальні документи з концтабору радянського солдата, ну, на той час в'язня табору ГУЛАГу, з його справками, довідками, бойовими нагородами і оригінальною уніформою. Маємо, якщо оглянути в давню історію, маємо взагалі унікальну колекцію кам'яних шліфованих сокир, знайдену на околиці села Ільниця поряд з Іршавою. Тобто це говорить про життя на теренах краю в дохристиянську епоху. Нещодавно експозиції закладу поповнили знахідками часів Першої світової війни. Ми вже розповідали про розкопки, які проводили на території Воловецького району. Знайдені там артефакти відправили саме в цей музей. Я тримаю одну із знахідок, яка була знайдена у цьому році поблизу села Алатірка Воловецького району, де відбувалися жахливі події 1914-1915 року. Розкопки – одне з джерел поповнення експозицій, проте не єдине. Часто цікаві речі приносять пересічні громадяни. Основний музейний експозиційний фонд – це все дарунки. Як від жителів краю, так і від гостей. Започаткували ми свого часу дуже цікаву річ. Ну, не секрет, що деякі речі, які зберігаються в людей, люди за них хочуть гроші. Ну, тобто, таким чином дуже легко поповняти експозицію, бо люди готові продати, але коштів не завжди є. І ми започаткували таку традицію. Людина здавала експонати на тимчасове зберігання, я шукав спонсорів. Часто кошти збирають в соціальних мережах. Одним з останніх придбаних в такий спосіб експонатом стала ось ця колиска. Вдалося зібрати набагато більше, в 3 рази більше грошей, ніж просилося. І ця колиска була закуплена. Зараз вона вже інвентаризована, поставлена на облік в музеї. Ну, навіть лишилися кошти, і на перспективу я зможу, скажімо, не озираючись, купити ще якусь річ, яку нам потрібно до музею. В липні 2020 року музей отримав почесну державну відзнаку – звання «Зразковий музей». Іршавщина, як такий десь магніт, локомотив саме туризму, і цього, це є саме Іршавський музей, який, я думаю, багата заслуга, це є саме Андрія Світленця. На досягнутому тут не збирають зупинятися і надалі планують зберігати і популяризувати самобутність історії та спадок рідної Іршавщини.